Війна в Україні призвела до істотного збільшення портфеля замовлень найбільших світових виробників зброї. Сукупний обсяг невиконаних замовлень пам'який знак 15 гігантів оборонної промисловості на кінець 2022 року склав 777,6 мільярдів доларів порівняно з 701,2 мільярдами у 2020 році. А за перші півріччя 2023 року вже зросла до 764 мільярдів доларів. Отже, за практично два роки війни загальний обсяг замовлень найбільших оборонних компаній зріс на понад 10%. Серед компаній, які увійшли до списку: американські Lockheed Martin, General Dynamics та Boeing, британська Base Systems, німецька Айнмитл, південнокорейська Hanwha Aerospace та інші. Значне зростання відзначається у південнокорейської Hanwha Aerospace Протягом двох років обсяг невиконаних замовлень в компанії зрос на понад сім разів з 2,4 мільярдів доларів у 2020 році до 15,2 мільярдів доларів наприкінці 2022 року. Південнокорейський концерн отримав значні замовлення, пов'язані з Україною, зокрема для Польщі. Обсяг невиконаних замовлень у айн Митл збільшився майже вдвічі з 14,8 мільярдів доларів у 2020 році до 27,9 мільярдів доларів наприкінці минулого року. Крім того, до середини 2023 року цей обсяг зріс до 32,5 мільярдів доларів. Зростання глобального попиту на озброєння також привернуло увагу інвесторів до оборонного сектору. Так, глобальний індекс MSCI для акцій галузі зріс на 25% за останні 12 місяців. У той же період Європейський фондовий індекс Stocks Aerospace and Defense збільшився на понад 5 10%. Ріст індексів відображає впевненість інвесторів у тому, що витрати урядів на оборону залишаться високими на тривалий термін. Згідно з даними Стокгольмського міжнародного інституту досліджень проблем світу, у 2022 році загальні військові витрати у світі зросли на 3,7% у реальних вираженнях і досягли нового максимуму 2 трильйони 280 мільярдів доларів. В Європі військові витрати різко зросли за останні 30 років, оскільки європейські уряди оголосили про нові замовлення на боєприпаси та танки для поповнення національних запасів, що були вичерпані внаслідок відправки техніки в Україну.